Далі для вас звучатиме музика до кінофільму «Поручик Кіже». Композитор Сергій Прокоф'єв. Фільм «Поручик Кіже» – це екранізація оповідання Юрія Тинянова «Підпоручик Кіже», заснованого на анекдоті про те, як через помилку писаря, який в указі Павла І замість слів «Поручики же» написав «Поручик Кіже», таким чином виникла неіснуюча особа – «Поручик Кіже», який служив у війську, був покараний, був прощений, дослужився до генерала і помер від важкої хвороби. Музика, створена Сергієм Прокоф'євим в 1933 році, стала дуже популярною і особливо на Заході. Вона звучить у концертних програмах у вигляді оркестрової сюїти, яку склав сам композитор в 1934 році. Сюїта складається з наступних 5 частин. Народження Кіже, романс, весілля Кіже, трійка, похорон Кіже. Тож, Сергій Прокоф'єв, музика до кінофільму «Поручик Кіже». Thank you.
Thank you.
Thank you.